із новенькими вікнами в усіх класах. 15-та школа, що розташовується у селищі Вороніна, зустріне наступний навчальний рік. Зараз звітують у закладі. Вона на 100% забезпечена сучасними металопластиковими конструкціями. Замінювали трьома чергами. Перша черга відбулася минулого року в червні, друга черга була у жовтні минулого року, і останні вікна замінені. Вчора тільки закінчилися роботи. Після першого етапу заміни з енергозберігаючими вікнами школа перезимувала. Результат від цього помітили і діти, і дорослі. У класах тепліше, у рахунках – економія за енергоносії. Зважаючи на це, каже депутат Полтавської міської ради Андрій Матковський, віконні перевтілення у навчальних закладах міста будуть продовжуватися. Більшістю депутатів виділено було 38 мільйонів на ці цілі в цьому році. І от зараз на останній сесії ще додатково 6 мільйонів ми даємо по тим проектам, щоб додатково закінчити роботи. Завдяки децентралізації місто отримає трошки більше грошей. І в першу чергу тільки йде виконання бюджету, ми направляємо кошти на нашу освіту. Під час візиту до школи Андрій Матковський також зустрівся із представниками органу самоорганізації населення Вороніна. Між ними вже давно склалася співпраця. Мешканці звертаються, депутати по мірі можливостей намагаються вирішувати їхні проблеми. На сьогодні, кажуть люди, їх турбує відсутність аптечних пунктів у селищі. Зараз люди від цього дуже страждають, тому що є маленькі дітки, є люди похилого віку, і до найближчої аптеки у нас 5-6 кілометрів від нас. Просили у нього за аптеку. А скажіть, будь ласка, з приводу освітлення в тунелі, навіщо воно там потрібно? Дуже багато молоді повертається ввечері додому. Обранець обіцяв посприяти у вирішенні цього питання, якщо у селищі знайдеться відповідне приміщення. Також для мешканців може розв'язатися і нагальна проблема із освітленням у тунелі. В цьому місяці вже в тунелі буде зроблено сучасне освітлення. І на наступному міськвиконкомі буде розглянуте питання, на 3 години зупиниться транспорт, для того, щоб можна було провести тут роботи. Але цю проблему будемо вирішувати.